жартує спортивний вікенд на СКА, вулиця Клепарівська. Там у суботу на чемпіонаті України стрільці будуть демонструвати, як діяти зі зброєю в екстремальних ситуаціях. В обидва вихідні енергія продовжить відстоювати своє право на путівку у фінал плей-офф екстраліги. Протистояння зі столичним хітом прийме палац спорту Галичина. А на десерт – футбольний поєдинок на арені Львів. Там у неділю Верес зустрінеться із «Динамо».